Герої цього фільму – безпосередні учасники подій. За кожним із них – правда, щоразу зумовлена власним досвідом, особистим горизонтом подій. Сума цих окремих правд складає цілісну картину битви за Дебальцеве, драматичного епізоду російсько-української війни. Рік тому, на початку 2015-го, угруповання регулярних російських військ і підконтрольних їм бойовиків дедалі частіше порушували перші мінські домовленості, досягнуті попередньої осені. Українські війська тримали виснажливу оборону по всьому фронту. Найбільші свої сили противник стягнув під місто Дебальцеве. Дебальцеве – це люди, які там були. Шрам залишився в душі. Дебальцеве was a strategic victory. І ще один кусок війни. Як хороший урок для нас військових був. То я ніколи його не забуду, як там було. Страшний сон. Ніч. Я запам'ятаю на все життя. Зона конфлікту. Початок 2015 року. Противник за будь-яку ціну намагався знищити Дебальцівський виступ, розбити українські війська і змусити Україну піти на політичні поступки, що означало би втрату суверенітету. Russian strategic plan at Debaltseve was to take it, drive to Artemorsk, Kramatorsk, Slovyansk, and threaten Kharkiv. That was the plan. Угруповання, яке було там створено, потужне угруповання, воно могло на плечах наших військ дійти і за бар'єрний рубіж, і в подальшому вийти на напрямок Артемівська, можливо, навіть до самого Слов'янського. Була важлива політична складова, бо заздалегідь було відомо, що 12 лютого в Мінську відбудеться засідання Нормандської четвірки, переговорів на вищому рівні. І в цій ситуації ми не могли підійти і вийти на переговори з поразкою. Оперативною метою противника було потужними фланговими ударами оточити і розбити підрозділи українських військ у районі Дебальцевого, де вони заглибилися в контрольовану бойовиками територію. Далі він розраховував вийти на адміністративні межі Харківської та Дніпропетровської областей, розділивши українську армію на дві частини. Якби росіяни досягли своєї мети, для нас утримати оборону по такій розірваній лінії розмежування було би критично важко. It was a tough-fought battle against really odds that should have been overwhelming. But despite superior technology and reinforcements from Russia, Ukrainian forces held and held and held onto that critical area, despite it looking like they were surrounded. Українці дуже мужньо чинили опір значно чисельнішим підрозділам російської армії та проросійським бандформуванням. Єдиним резервом, яким можна було на той момент підсилити Дебальцівський напрямок без оголення інших ділянок фронту, була одна єдина бригада. Наша армія тільки відновлювалася після внутрішнього удару, завданого обороноздатності країни проросійським режимом Януковича. Ми повинні були замінити хлопців в аеропорту. Тобто
Тобто ми убували в сектор Б, знаючи те, що ймовірно, ми будемо направлені в Донецький аеропорт. Але ті події, які склалися на той період часу, змінили, я так розумію, плани на нашу батальйонну тактичну групу. І безпосередньо вже в 20-х числах січня було прийнято рішення на здійснення маршу нашої БТГ з району населеного пункту Піски до населеного пункту Луганське, район Дебальцевський. У противника проблем із резервами не було. Найбільш підготовлених вояків, загартованих у численних війнах, які вела Російська Федерація від початку свого існування, зганяли з усіх куточків країни. Кремль ніяк не міг змиритися з існуванням незалежної України. Скоро будем дома. Только после победы, конечно. Сидим на позиции, ждем укропа. Кремль усвідомлював, що через потужний спротив українських військ його план під загрозою. Тому, крім концентрації сил, удався до багаторівневої інформаційної спецоперації, щоб викликати паніку і психологічно зламати українців. Противник уже приблизительно месяц постоянно говорил о том, что этот выступ будет срезан, и войска ждет Иловайский котел. После Иловайского котла, который вызвал огромнейший резонанс в украинском обществе, само слово «котел» — это уже тот вброс, который может вызывать серьезную ответную реакцию. Поэтому, конечно же, это слово было использовано уже, по-моему, не на 100, а на 300%. У хід йшли всі можливі інструменти. Фальшиві пости у соцмережах, замовні сюжети, СМС-повідомлення бійцям. Там проходило, що удар градом, багато трупів, або ротний уже в Артемовське. Так ось ротний сидить там над картою щось кумлякає. Який же ж він в Артемовське. Особовий склад неодноразово прибував до мене і демонстрував ті СМС-повідомлення, які він отримував. Що держава вас кинула, держава вас зрадила і тому подібне. Вуглегірськ, Нікішине, Рідкодуб та безпосередньо Дебальцеве. Саме на цих напрямках російсько-терористичні війська зосередилися для наступу. Вуглегірськ. У ніч на 30 січня ворожі війська нанесли вогонь з артилерії і мінометів по блокпосту на північній околиці міста. Одразу після цього туди ж впритул наблизилися танки противника. Перед цим був артилерійський обстріл масовий з двох напрямків. Противник почав наступати танковими військами, війшов в місто і почав громити війська. Дуже була велика різниця в кількості військ, як особового складу, так і техніки. У нас там було всього-навсього одна рота 13-го батальйону, підрозділ «Світязь» і моя батарея. Головна проблема цього бою складається з двох частин. Ця проблема називається відсутність протитанкових засобів, а ці дві частини — це А. Відхід за наказом чи втеча приданої протитанкової артилерії. І Б — стара техніка, наші танки, які швидко вийшли, два з них швидко з ладу. 31 січня ми вирішили, що ми не утримуємо місто, і у нас так обманом для противника ми вийшли з міста, пішовши до них в їх напрямок. Вони очікували, що ми підемо до своїх. Ми пішли до них, обійшли їхні позиції і вийшли до міста Дебальцево. Обстрілюючи житлові квартали та прикриваючись мирними мешканцями, війська агресора зайшли у Вуглегірськ. Окропи, привіт! У центрі міста
Оборону тримав підрозділ «Світязь» та протитанкісти капітана Грача, які не відійшли без наказу. Після того, як перший блокпост було захоплено, піхота наша відійшла на інший блокпост на південному краю міста, де організувала кругову оборону. Очередной был штурм, потому что уже мы остались сами. Вот все силы они кинули на нас, на интернат. Пришлось вызвать огонь еще раз. Просто по площади, чтобы ураганами работали, чтобы просто-напросто пехота все попрятались. Система реактивного залпового вогню, серед яких і система «Ураган». Випробувана радянська зброя. Вона досить ефективна при стрільбі по площах, але для ураження конкретних цілей малопридатна. Використання його для прикриття власної піхоти – вимушений захід, зумовлений відсутністю резервів. Під час бою в Углегірську противник зазнав досить відчутних втрат. В її соціальних мережах вони писали. Доволі оптимістична картина, якщо б не серйозні потери. Така фраза. Або «Ожесточенные бои, аэропорт отдыхает». Тиждень 4-го в них віддільна слов'янська бригада, яка вела наступ. Це по нашим даним, я не можу там з певністю твердо казати, але вона фактично стала небоєздатна. Вона її повністю винищили під ноль. Бронетехніки наклали дуже багато, відповідно, живої сили теж дуже багато там полягло. Якщо порівнювати наші втрати з їхніми, то це там до сотень, мабуть. Це ми таки знаємо, знаєте, з розповідей місцевих жителів, кладбище там дуже сильно розрослися. Після перших боїв стало зрозуміло, що брак ресурсу наші бійці компенсували особистою мужністю, вправністю, надвисокою мотивацією. Ми не встигнемо розповісти про кожен епізод цієї драми, хоча всі вони на це заслуговують. Донецький аеропорт, я нічого не говорю, там десантники молодці, трималися, все. Але Нікішино такий самий був аеропорт Дебальцево. Там фактично кожен день були бої. У нас в Нікішино ніколи вогонь не стихав. І з самих перших днів, як ми туди заїхали, ми воювали кожен день. Після захоплення Вуглегірська натиск противника із західного флангу став шаленим. Російські війська накривали шквальним артилерійським вогнем практично весь Дебальцівський виступ. Росіяни та проросійські бойовики, прикриваючись мирним населенням, зосереджувались переважно у населених пунктах. На Дебальцівському виступі Росія використовувала найновіші зразки озброєння кадрових частин. На той момент Україна не мала відповідного військового забезпечення, але солдати виявляли величезну особисту мужність. Звичайно, що оборона важка, але я вам скажу, якщо грамотно построєна оборона, ми візьмемо навіть той самий опорний пункт Валєра, там Джига, ті, що де перші, от з 20 січня, туди на них пішли перша масована атака. Ми ж до цього також, в принципі, більше всього воювали з піхотою. Такого там якогось масового наступу бронетехніки ми не бачили. А тоді, як перший день на ці опорники вийшли колони бронетехніки, якщо брати опорний пункт Валєра, там, по-моєму, всього було чоловік 34, дві бехи, танк, СПГ, оце все, що були такі мощні вогневі засоби. А на них вийшла колона там близько 15 броньових машин, танки і БМП. На озброєнні російської армії перебуває старий, але досконало модернізований танк Т-72Б. Який у цій модифікації неможливо придбати в жодному воєнторзі.
Саме цю машину у величезних кількостях було задіяно в Дебальцівській операції. За перших два дні бою, коли ми спалили фактично, по-моєму, 6 танків, 4 БМП, один танк захопили, БМП захопили, хлопці притягнули прям справні, все, повністю з БК. За перших два дні бою у нас був один 300-й, той ногу підвернув, коли в окоп пригав. Самий важкий бій був, годовщина вже пройшла бою на Валері з висоту 307,5. Це коли вже танки фактично прорвалися на позиції. І то люди не відступили, спалили там фактично три танка в той же день. Були загинувші, світла їм пам'ять, звісно, але люди вистояли. Виїхали на посилення опорного пункту Валера. Не спіли розгорнутися, виходить, побачили спишку з зеленки зі сторони сепаратистів. По одному танку. Командир взвода, який був на слідуючому танку, другому, просто зробив вистріл на спишку, попали в танк. У цій операції не було другорядних ділянок і не було неважливих учасників. Ті, хто стріляли, ті, хто відповідали за постачання, ті, хто забезпечували зв'язок, ті, хто надавали медичну допомогу, ризикували однаково. І однаковою мірою сприяли успіху. Хірурги мої працювали в умовах таких, що, напевно, це буде досвід і для цивільних лікарів. Тобто, маючи тільки скальпель і мінімум медикаментів з собою, вони робили чудеса. Для того, щоб спасти життя людини, нам приходилося робити, скажімо так, речі, які би в цивільних умовах, напевно, не наважився би ніхто. Коли приїхали мобільні госпіталі країн НАТО, і наш лейтенант показав фотографії, що ми там робили. Скажімо так, для них це було дуже велике здивування, що таке можна було зробити в нестерильних умовах і ні з чим. В умовах, що склалися, доставка боєкомплектів та ротація військ перетворилися на повноцінну військову операцію. Там воювали всі. Як можна оцінити, воював ти чи не воював, якщо ти сидиш водієм бензовоза і везеш паливо на передову? Оце ти воював чи ти не воював? Я б комусь, якщо там хтось сумнівається, я би порекомендував би сісти самому, з'їздити, попробувати, що це таке, коли ти їдеш за те 8 тонн бензина за спиною і йде обстріл. Українська армія має на озброєнні основний бойовий танк Т-64 виробництва Харківського заводу імені Малишева. Це надійна та ефективна машина, хай не останнього покоління, проте станом на початок 2015 року цю техніку тільки почали як слід відновлювати. Я про цього танкіста знав в ході боїв за Логіново, коли на мене вийшов командир зведеного загону 79-ї бригади, непозивний Гром. Гром, я Майк, мені потрібно... Найдіть лейтенанта, він беріг нам життя, нашим десантникам. Що за лейтенант? Лейтенант Василь, лейтенант Вася, мені сказав. Нас спас один екіпаж і танка, який вступив у танковий бій. І знищив три танка і БМП. Ми виїжджаємо і в один з боку, так трошки виїжджають. Можна сказати, ми в одному напрямку почти їхали, тільки вони чуть-чуть з боку. І в той час, поки він їхав, здійснив кілька пострілів по одному танку, який самий перший виїхав. І в того танка здетонував боєкомплект і відірвало башню. Наступний танк, по ньому здійснили кілька пострілів. Він зупинився і все, і більше
ну, не рухався все це. Третій танк був, здійснив постріл по ньому. Він зразу знаходився на мосту, виходить. Якось їхав так, що попав, він зразу звалився туди, донизу. Це в нього був другий бій, і в якому він дійсно це здійснив героїчний вчинок, знищивши три танки на протязі там кількох десятків хвилин. Йому було присвоєно звання високе, він був достойний високого звання Героя України. Під Дебальцевим часто вступали в пряме зіткнення російські Т-72Б та українські Т-64. Перевага російської зброї в технічному оснащенні та потужності регулярно компенсувалася високою майстерністю та мотивованістю українських танкістів. Я не думаю, що чоловік, який 25 років працював на шахті проходчиком або яким-то інженером, сварщиком, він зуміє нормально стріляти з БМ-21 «Град», водити танк, стріляти з нього, коректувати артилерію. То есть в любом случае присутствие вооруженных сил Российской Федерации сказывается. Были батальонные группы из складу 1-го армейского корпуса, так называемого ДНР. Было две батальонные тактичные группы из складу корпуса ЛНР, это 2-й армейский корпус. И за ними в 2-м эшелоне находилось от 6 до 8 батальонных тактичных групп Российской Федерации. Я хочу вам сказати ще одну головну мету, яку я не мав можливості сказати до цих переговорів. Ключова позиція була, щоб на цьому документі, на спільній декларації, був підпис Путіна. Бо стратегія Росії полягала в тому, щоб представити це всьому світові як внутрішній конфлікт, де Росія надає нам послугу у вигляді посередника. І ми мали переконати весь світ, що з точністю до навпаки Росія є агресором, яка канун Іловайська в серпні 2014 року перетнула регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, вторглася на територію незалежної суверенної України. Загинув один із офіцерів, і я якраз був поруч і направив в мене комбат туди, щоб я забрав у нього телефон, документи. Пістолет я забув забрати, не знайшов. І його добряче досить покалічило, міна впала поруч, там відірвало йому половину голови, руку з одного боку, ногу, там ребра видно, печень, жуть. Так що крові навіть не вилилось, ну висока температура, вибух був поруч. От я обшукую, витягую цей телефон окривавлений, йому дзвонить донька, і написано «Дося», ну він так її записав, років 16 чи скільки. Ну я трохи побоявся не знайти правильних слів. Так, мені позвонив комбат, це було по-людськи, ну, сказав їй, що тата немає. А далі я пішов звідти, щоб не чути цієї розмови, прийшов до ремонтників і кажу, є 100 грам. Менше ніж за добу до початку нових мінських переговорів росіяни з реактивної зброї демонстративно розстріляли мирний Краматорськ. This rocket is a prohibited weapon. It's absolutely a shame that this sort of weapon be shot on a civilian area with no military barracks anywhere, with the only target of killing women and children. This is absolutely a shame. And the fact that this happens a few hours before a historical meeting tomorrow in Minsk.
Поки у Дебальцевому не стихають запеклі бої, дипломати прилітають до Мінська. Найпершим прибув президент України Петро Порошенко. Через півгодини з'явились канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд. Путін, як завжди, запізнювався. Президент Путін просто віддаляв час для того, щоб дати можливість наступальним операціям з боку, зі свого боку. Тобто, і не дати можливості Україні домогтися мирного рішення. Президент відволікся, каже мені: «Свят, ти щось дуже переживаєш?» Я кажу: «Ну, важко бути в одній кімнаті з ворогом». А він каже: «Ти знаєш, запам'ятай, ми в цій кімнаті боремося за Україну. Тут війна. Ми так само воюємо тут, як наші хлопці зараз воюють там». Я думаю, що це була одні з самих складних переговорів в моїй дипломатичній практиці. І я не виключаю, що за останні роки це один із найбільш таких драматичних переговорів в світі. Бої тривали з самого ранку аж практично до вечора. Дуже важкі бої. Темп, активність бойових дій. Щодня, практично щодня. Часу на відпочинок було дуже мало, ми виконали якісь завдання. Завершив виконання завдання близько півночі, 23-я година, і вже 4-5 ранку знову. І так тиждень, два-три підряд. Було дуже важко. Путін, який приїхав на переговори, не був готовий до жодного компромісу. Тоді я прийняв рішення перейти до найбільш простих питань. І кажу, що є пропозиція просто зараз домовитись про час припинення вогню. Це дуже просто. І я пропоную зараз з нуля годин забезпечити припинення вогню, щоб не гинули люди, припинити будь-які наступальні дії, підтвердити лінію зіткнення від 19 вересня і далі вже вирішувати питання безпекового, політичного, соціального, економічного і гуманітарного аспектів регулювання. Я був шокований, коли я почув відповідь: «Ні, ми вогонь припиняти не будемо». Для мене кожен день тягнувся там, як тиждень, а кожен тиждень як місяць. І, по суті, це був шантаж і була просто відкрито сказано, ну, якщо так емоційно відповісти, то здавайтесь. Складайте зброю, піднімайте білі прапори і виходьте. Ваші війська оточені в Дебальцево, там їх 8-9 тисяч. Наша вимога – здати зброю, підняти білий прапор і полоненими здатися на милість переможцю. Мені здалося тоді, я про це ніколи не казав, що і Ангела, і Франсуа на певний час повірили в це. Незважаючи на те, що я говорив, що це не відповідає дійсності. Українські війська не покроють себе позором. Жодний командир не виконує наказу підняти білі прапори. І вони воюють там за свою землю. Хлопці там стояли. Стояли не просто так, а на смерть, на життя. Мені треба було знайти якийсь спосіб для того, щоб переконати не лише Путіна, це його справа, а своїх союзників в тому, що ми зараз не приперті до стіни. Ми контролюємо ці райони, і ми знаходимося в твердій переговорній позиції. Я подзвонив Муженко. По цьому телефону, так. Да. От. Запитав, чи я підтверджую ту інформацію, яка була заявлена президентом Російської Федерації, і, відповідно, яку підтвердив представник Генерального штабу Російської Федерації, це був генерал-лейтенант Картополов, начальник головного оперативного управління, щодо оточення українських військ, угруповання українських військ в районі Дебальцево. Підступи до підрозділів бригади були вільні
постачання було пальним, паливомастильними матеріалами, продуктами. В цьому у нас проблем не було. Я за 15 хвилин з'ясував інформацію. Рівно о 21 годині я вийшов через спецкомутатор, сказав, знайте мене з картополем і сказав, що ваші заяви не відповідають дійсності, що в нас є можливість здійснювати евакуацію поранених і здійснювати підвіз матеріальних засобів до нашого угруповання. Картополов, Муженко каже, що, пане генерале, ви не володієте повною інформацією, а ваші війська оточені. Ми точно знаємо про це. На що була блискуча відповідь Муженка? А чому мені вас переконувати? Ми маємо безпосередній зв'язок, ми маємо шляхи. Шляхи знаходяться під нашим контролем. Я вас викликаю завтра на 10 годину ранку. Призначаю зустріч біля залізничного вокзалу Дебальцево. Тим розмова закінчилась, да, і більше від нього ніяких дзвінків не поступало. І після цієї розмови почалась реальна робота над документами. I've heard complaints about General Mushenko or the general staff's handling of this. Anybody could have withdrawn at any time and basically given up the war to Putin's demands. But they were tasked with the extremely difficult one of hanging in as long as possible to demonstrate that Ukraine was not going to give in to Putin. Будь-яка дипломатія може дати результат, якщо в тебе є дуже серйозні аргументи. В даному випадку, коли війна, то дипломатія може принести мир, якщо в тебе сильна армія і сильна позиція по захисту держави. От Дебальцево в поєднанні з Мінськом показали, підтвердили цю тезу. It was a strategic success, a vital success that paved the way for Minsk II and brought a huge breathing spell for Ukraine, during which time the Ukrainian army has been strengthened, it's been training, lots of things are happening behind the line that are effective and good. And so you have to give full credit to the men and women who fought at Debaltseve and during that period. У цей час у Мінську завершились дуже складні переговори Нормандської четвірки. Попри шантаж та погрози з російського боку, учасники домовились про перемир'я та лінію розмежування. Згідно рішення по мінським домовленостям, 15 лютого в 24 години мало бути припинення вогню обоюдне. Ми цей час очікували як Новий рік, я вам скажу. Ми чекали особливо і телевізор, у нас дивились телевізор всі, думали, от-от, зараз от вже, в принципі, приймуть якесь рішення і буде режим тиші. Рівно в 12 годин це все припинилося, там люди ходять друг до одного в бліндаж, вітають, дарують апельсин. Як і слід було чекати, всупереч усім підписаним у Мінську міжнародним зобов'язанням, Кремль показав світові своє справжнє обличчя. Огонь! Дали всі цих мінських домовленостей, тому що думали, що домовленості пройдуть, і на цьому ж напрямку також буде припинення вогню. Але цього не сталося. Було щось 4 години тиші, і потім знову почалося. Перемир'я почалось конкретно з мінометного обстрілу і ведення стрілкотні, ведення піхоти по всім фронтам. Враховуючи ситуацію, було прийнято рішення вивести підрозділи з Дебальцевого та закріпитися на нових позиціях.
Командування насамперед ставило за мету зберегти життя наших військових та уникнути невиправданих жертв. Так почалася одна з наймасштабніших операцій в історії російсько-української війни. Даби зберегти підрозділи, техніку, особовий склад, і було прийнято рішення на відхід на інші запасні рубежі та позиції за Дебальцевим. Ми перемололи основну масу. Ну, був наказ на відхід, видно. Ну, я ж не знаю всієї обстановки, яка складалася по всій лінії зіткнення. Ну, бригада свою задачу виконала, але вона на той час вона потребувала або заміни, або відведення. There's not any army in the world, no matter how successful it claims to be, that's ever done a pretty withdrawal operation. In withdrawal operations, equipment gets left behind, soldiers are confused, and there's a psychological sense about the withdrawal of failure and foreboding for the future. It's what comes with executing a tactical withdrawal. And yet, the Ukrainian army did it, and did it pretty successfully by all historical standards. Можна було зробити по-іншому, тільки втратити багато людей, і до кінця результат не помінявся. На той момент, я думаю, то правильне рішення було відступати і не дати загинути ще кілька тисяч чоловік. Втрати є, це війна, без них нікуди. Вони на даний момент вони мінімальні були. Через грандіозні втрати наступальний потенціал противника було підірвано. Крім того, вдарили морози, що давало нашим військовим можливість рухатися не лише дорогами, а й полями. План був завчасно розроблений, командири були зорієнтовані, але це були командувач АТО, начальник штабу антитерористичної операції, командири бригад, які безпосередньо мали відношення до виводу. Решту ми інформацію це не доводили, але ми зорієнтували, що з самого початку лютого місяця, що можливий варіант таких наших дій при безпосередній загрозі щодо можливого виходу. Було сказано, що виходити вони повинні на ісправній техніці, що техніка, яка буде не способна рухатися, повинна бути уничтожена. Що головна задача виходу – зберегти людей. Техніка, та, що залишилась, що потім так бойовики дуже хвалилися тим, скільки вони техніки захопили, фактично, і показували вони ті зйомки підбитої техніки. Свого часу вона вийшла з ладу, і її евакуація просто на час виведення вона була неможлива, тому що потрібно було дуже багато евакозасобів, яких на той час в бригаді просто не було. Ми не дуже знали про плани командування. Зрозуміло було, що швидше за все готується вихід. Бійці це чекали, і такі натяки там серед вищих офіцерів. Ми воювали, втрати в нас на той момент в порівнянні з тим же Волигірськом були невеликі. Я думав так, щоб і уціліть, і не потерять лицо при этом. Організоване виведення українських військ було заплановано здійснити у три етапи. На першому виходили підрозділи 128-ї бригади. До складу авангарду увійшли розвідувальна рота та 15-й батальйон. На другому етапі підрозділи 128-ї бригади виходили з району села Чорнухине та залишки 40-го батальйону в район збору. На завершальному етапі 128-ма бригада залишала безпосередньо місто Дебальцеве. За лічені години до початку відведення українських військ у соціальній мережі на сторінці одного з народних депутатів було опубліковано цілком таємний план операції. Це створило величезні ризики для армії та всієї України. Там не всі елементи були розкриті, але от ті елементи, які були розкриті на 90%, та інформація, яка з'явилась в Фейсбуку десь в районі 23-ї, 23-ї, 30-ти, вона відповідала дійсності. Це шок був не тільки для керівництва Збройних сил, але й для мене. Бо це значно послаблює. Чи встигнемо переорієнтуватися, чи встигнемо надати нові маршрути, чи встигнемо дати відведення. Це життя, це жах. І нам прийшлося змінити деякі маршрути. Хоча не всі підрозділи пішли по тим змінним маршрутам, деякі здійснювали вихід і по тим, які були озвучені чи оприлюднені через Фейсбук. Витік такої інформації однозначно потрібно обмежити і взагалі ліквідувати.
Відхід здійснювався двома маршрутами. Аби ввести противника в оману, був також використаний хибний маршрут висування з імітацією руху колон. При відході було створено систему рубежів та позицій, наведені понтонні переправи через річку Луганка. Перший рубіж прикривали підрозділи 30-ї бригади. Другий пролягав по лінії опорних пунктів, де 128-ма бригада мала відновити боєздатність та перейти до оборони. До бою перша! Артилерія весь час прикривала відхід військ. Її внесок в успіх Дебальцівської операції був величезним. Почавши з 15-го окремого горного піхотного батальйону, який знаходився ще на своїх вогневих позиціях, дочекавшись, поки в них стихне бойові зіткнення на їхніх зводних опорних пунктів, почавши з них, ми почали виводити по черзі всі підрозділи. Крайнім підрозділом виходив механізований батальйон, який забезпечував нам вихід з Дебальцівського напрямку. Підрозділи механізованого батальйону залишилися на вулицях Дебальцева. Я особисто переміщався на крайній машині МТЛБ з особовим складом. Позаду мене була тільки бойова охорона, дві БМП. Піхотний батальйон вже фактично після виходу бригади з Дебальцево він ще більше тижня, 10 днів залишався на позиціях, тому що тримав, прикривав цю всю справу, поки його не замінили там підрозділи 30-ї бригади. Відхід відбувався планово, централізовано. Пошикувались бойовий порядок, отримали задачу по визначеному маршруту висунутись в напрямку Артемівська. Їхали ночі, конечно, без фар, без нічого, щоб ніхто нічого не бачив. Перша і друга колони пройшли практично без вогневого дія противника, тому що сам вихід наших войск для противника був неожиданным. Третя і четверта колона вже знаходились під вогневим воздействием противника, но найбільше досталось п'ятій колоні, яка фактично уходила вже під утро. Виводили танки, саушки не через обстріляну дорогу, а через Мироновськ, іншою дорогою, яку знайшов командир. Сім колон виводили, не ті, що йшли на Артемовськ основною трасою. Було страшно, ні, паніки не було. Ми просто збиралися чим поскоріше, тому що ми знали, що буде обстріл. В суеті, ну, якось не страшно. Воно, я ж говорив так, ну, страшно вже потім, як думаєш, вже після того. Уміщається на машину не більше 20-30 чоловік, якщо так з гуртом зб'ятись, тому що там міста мало на БМП. Не можна спланувати виход ідеальний. Якби люди знали, що треба виходити, збиралися. А так, чуть хаотично. Дрібні сутички з противником були, і були артилерійські обстріли противника, намагання обстріляти колони, які висувалися. Моя батарея на той час вона виходила, прикривала всіх, тому що вона знаходилася в такому населеному пункті, як Троїцьке. Через кожну годину на мене виходив президент. Яка інформація? Де знаходиться наша частина? Де підрозділ? Я кажу, почали вихід. Зараз де? Я кажу, не можу доповісти, зараз немає зв'язку, вони йдуть в режимі повного раді мовчання, зв'язок зараз не підтримується. Будемо чекати, поки вийдуть на відповідні рубежі.
Чогось не боявся. Не знаю чого. Ти вірив. Вірив, що все буде добре. От і не боявся. У Дебальцівській операції наміри противника було повністю зірвано. Йому не вдалося оточити українські війська та забезпечити собі можливість для подальшої експансії. Наші сили утримали бар'єрний рубіж, річку Луганка і закріпилися на плацдармі Луганське-Троїцьке-Попасна. Попри нелюдські фізичні випробування і значний інформаційний тиск, українські військові у цій битві героїчно боролися за свою країну. Саме завдяки їхній мужності запланований масовий наступ російсько-терористичних військ було зупинено. Досягнення Мінських угод в лютому 2015 року дозволило звільнити з полону близько 3000 українських військових, побудувати 3 лінії фортифікаційних споруд, сформувати 13 нових бригад та 5 батальйонів, суттєво реформувати Збройні сили, значно зменшити кількість ворожих обстрілів, домогтися міжнародної ізоляції агресора. Протягом 2015 року санкції проти Росії одностайно підтримали та посилили країни Євросоюзу, США, Канада, Японія, Австралія. Прийшла весна. Звісно, хотілося, щоб був мир. Ніхто ж не думав, що на старості років з автоматом побігати прийдеться. Я за мир, за Україну нашу, за народ український. Збережи за свою країну, моє за землю. В себе доки не було цієї війни. Я буду захищати любов. Щоб далі не пройшли просто. Якщо б далі пішли, думали б далі йти. Не. Щоб його і їх не зупиняли. Які лягли за тебе захисники. Їх пам'ятати треба, ти не сумуй. Ти не сумуй, ти не сумуй. Настане день, і прийде наша слава, поки ми захисники держави і командир. Нам скаже всім до бою, ми віддамо своє життя за волю, вже сил нема. Але ми не здаємося, дрижить земля, а значить не присниться любов моя, яка сумує знову, ти не сумуй, я скоро буду вдома, ти не сумуй.